Жорстокий нелюдський напад, від якого просто мурахи по шкірі. І як можна власній матері розтрощити голову біля власного ж порогу та ще й на додачу ледь не вбити вічима? Це не здатна осягнути психічно здорова людина. Копи швидко відрапортували, що взяли нападників – сина жінки та його друга. От тільки головного фігуранта привезли у суд потай від усіх і намагалися заховати за сімома замками. До чого така секретність і що насправді відбувалося у вечір кривавого нападу? Правда вас шокує. Подружжю атовців проламали голови фактично на порозі власної квартири. Оксана отямилася, а життя її чоловіка Ігоря і досі висить на волосині. З приводу неї дивляться, але те, що її перевели з реанімації в палату, це вже добрі ознаки. Вона трохи краще себе почуває, а по Ігорю ніяких прогнозів поки не роблять. Критичний, важкий. Під час операції він втратив близько 3 літрів крові. Нападників копи схопили швидко, і сьогодні суд вирішує, чи садити їх на час слідства за грати. Головний підозрюваний у звірячій розправі – син постраждалої Максим. Слідчі з'ясували, що він давно конфліктував із матір'ю через квартиру, тож намовив товариша і пішов її з чоловіком убивати. Одне з наряд злочину, як слідство вважає, що це є знаряддям злочину, було вилучено саме за місцем мешкання Пінчука. Є свідок, допитаний у кримінальному провадженні, яка вказує саме на підозрюваного. Вона бачила його біля місця вчинення злочину. Олександр Пінчук, вважають слідчі, теж приклав руку до подружжя. Підозрюваний від камер не ховається, говорить сміливо і вину свою категорично заперечує. Я цього не робив, і мені боятися нічого. Так як вони між собою вже давним-давно конфліктують. Вони кожен день деруться, кожен день побиті. Ко мені прибіжали і сказали, що потрібна допомога. Коли я вийшов, вже не було кому допомагати. А де ж головний підозрюваний? Виявляється, запобіжний захід йому обирають паралельно. Але в якому саме залі, ані пари з вуст. Випадково вдається побачити, куди заводять Максима. Та двері миттєво зачиняються на ключ. За 15 хвилин вилітає суддя і прожогом втікає геть. Чому в закритому режимі читала? Ви не відповідаєте? Не можна ж закрито проводити. Підозрюваний у неймовірно жорстокому побитті власної матері, може, і хотів би щось сказати. Максим, чому ви напали на маму? Але конвоїри тягнуть його до виходу з небаченою швидкістю. До чого така секретність? Невже чоловіків хочуть відмазати? Знайомі побитого подружжя не на камеру припускають, що насправді напали на атовців через їхню діяльність. І зробили це зовсім інші люди. А Максима та Олександра просто призначили цапами-відбувайлами. Чи була насправді змова? Або ж до трагедії таки призвів родинний конфлікт? Тепер має з'ясувати слідство. А от суд визнав підозру обґрунтованою. І найближчі 2 місяці затримані проведуть у СІЗО.